Святкую мундири, квіти, привітання. Сьогодні ДСНСівці області святкують своє професійне свято. Його традиційно відзначають 17 вересня. Започаткували свято у 2008 році. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій завжди залишаються гарантом безпеки суспільства, рятівниками життя і добробуту людей. Жодна екстрена ситуація не залишається без відповідного оперативного реагування. Я пишаюсь вами, колеги. Та дякую за ваш героїзм і мужність. Серед чиновників і гостей привітати свого рятувальника прийшла й Ніна Кабанець з внуком. В їхній родині вже ціла династія рятувальників. Це не можна сказати словами. Кожного, коли вони виїжджають кудись, то я дуже переживаю. Вона небезпечна. Це нормальна професія. Це дуже, звичайно. Небезпечна, звичайно, переживаю. Заспокоює бабусю Дмитро. Він працює начальником караулу в Київській ДСНС. Каже, професію обрав по слідах батька. Там стоїть у них один автомобіль. Я пам'ятаю, як я був ще менше того колеса. Ну, десь такий, мабуть, був. І ріс, підростав. Коли виріс більше вже, ніж за це колесо, тоді я вже вирішив, що це моя, мабуть, професія, тому що я, мабуть, все життя дивився на свого батька, він був зірець, і, мабуть, із-за цього вибрав цю професію. Доки на плацу проходять урочистості, ні на мить від техніки не відходить Олег Кабанець. В ДСНС він працює вже чверть століття. Усі достоїнства і вади своєї роботи перевірив на собі і радить новачкам добре зважувати у виборі професії. Если кто-то решил связать свою жизнь с этой профессией, должен быть к этому готов. То есть даже если там, например, сейчас солнечный день, то где-то может в Черниговской области гореть торфяники. А у нас спецчасть, такая часть, которая находится постоянно в боевой готовности. То есть мы можем сейчас выехать и там в Щорский район, или куда-то в Козелецкий район, то есть на тушение торфяников, или когда было... Весною наводнення, тобто на відкачку води. Це ще не всі небезпечні об'єкти. Їх в області понад 700 і більш ніж 1500 рятувальників. Лише в місті щодоби пильнують безпеку містян майже 40 ДСНСівців.